сказав: мама, буде мені 18, я все рівно піду. Я не можу бути тут, коли я мушу щось робити. Із серпня минулого року син хмельничанки Олени виконував бойові завдання на Донеччині. Під час одного з них у грудні, розповідає, зник безвісти. В 12:20 ночі ми з ним останній раз спілкувалися, а вже от зараз мені прийшло акт про службове розслідування. Оказується, що він після цього пішов на позицію, їх відправили в срочному, я так зрозуміла, порядку. І в 4 ранку там наскочила диверсійна група. Вони відійшли, то не було ні 200, ну не було тіл, не було взагалі нікого і нічого. Ми віримо в те, що повернеться кожен захисник України додому. І тому тут будемо стояти, допоки всі наші не повернуться додому. Рідні військовополонених та безвісти зниклих зібралися в середмісті Хмельницького на 96-ту акцію «Поверніть героїв з полону». 70 українців тримають в руках плакати з інформацією про тих, кого чекають, та закликом допомогти їх повернути. Плакат ми готували самі, його передали мені мої батьки для того, щоб я вийшла і кожному донесла, що ні один не буде забути. Хмельничанка Ірина розповіла, чекає на звістку від брата, українського добровольця. Родині повідомили, він зник безвісти. Він в полоні офіційно не підтверджений, але тиждень після того, як він зник, РФ виставило фотографію, і ми впевнені, що на фотографії наш брат. Але вже рік більше жодної інформації, жодної звістки, жодного дзвіночка, абсолютно нічого немає. Ми закликаємо всіх фотографувати нашу акцію, фотографувати плакати, розміщати в своїх соціальних мережах, щоб весь світ знав, що ми боремося за кожного нашого захисника і за кожну нашу захисницю. Наступна акція «Поверніть героїв з полону», зі слів її співкоординаторки Наталії Кошай, запланована в обласному центрі 21 червня. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.